Фотографиня Алла Согоріна разом зі своєю подругою вирішили влаштувати напередодні Геловіну для своїх дітей фотосесію у тематичних костюмах. Намагаємося святкувати, так як діти вже подорослішали, і це для них є святом. А чому от вирішили з родиною його святкувати? Покалядувати. За конфетами. Будуть ходити колядувати? Так. У деяких кафе та ресторанах Запоріжжя – тематичний антураж. Гарбузи, свічки, упудала привидів. Бариста однієї з кав'ярень міста Олексій Отцов розповідає, прикрасили вхід, але якихось заходів до свята проводити не будуть. Я вважаю, що це потрібно, тому що це згода розслабитися народу, так відпочивати. Один із гастропабів тематично прикрашає приміщення зали за тиждень до свята. Цьогоріч замовили декорації у дизайнерів, які створили фотозони, прикрасили стелю та стіни штучним павутинням. Це дуже любить молодь. Вона виставляє це все у соціальні мережі. У день свята до нас багато приходить людей, що розфарбовуються, одягають атрибутику. Раніше ми кожного року наносили грим офіціантам. Наш заклад це робить, щоб бути цікавими, бути в тренді. Дуже багато закладів так виділяються. Кандидатка філологічних наук та релігієзнавиця Анна Макушинська каже, з християнської точки зору це не просто забавка, а небезпечно. Свято Хеллоуін за своїм сенсом, своїм смислом освячує смерть і пропонує смерть як забаву. А ми не можемо до цього ставитися легковажно. Християни вважають, що ми маємо з великою повагою ставитися до смерті, приймати це як закінчення земного життя і народження до вічності. Друга річ небезпечна, яка на жаль, так, є дуже популяризованою. Це те, що ми різні атрибути смерті також привносимо в наше життя і створюємо з них таких кумирів. Я вважаю, що це навіть не трохи непристойне влаштовувати свято з таким сенсом. Тому молодь може видумати собі якусь іншу імпрезу, вечеринку, розвагу, але тільки не на цю тему. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.